прогулюючись парком, знайшла такий старовинний будинок. Бачите, як зроблений. Він такий дуже старий та цікавий. Цікава така архітектура. Трохи так обійду. Може буде видно з того боку. Це стара частина міста. Тому тут дуже таких багато будиночків стареньких. Ще ось такий цікавий. Бачите, який балкон. Балкон, а на балконі годівничка. А поруч з годівничкою вже голуб сидить. Клас. Підписуйтесь, будь ласочка, на мій канал. Ставте вподобаєчку, пишіть коментарі. Далі трохи бачимо костьол. Це головний костьол Кракова. До зустрічі на наступних відео.